Потрапляємо вперше на шляху магазин солодощів. Продавчиня зі стажем одразу попереджає. В приміщення можуть потрапити тільки дві людини. Для телевізійників робить послаблення. Дозволяє зайти оператору. До протоколу не дійде, так як у них цей договір є. Тобто ви закону послушні. Це нас дуже радує. Стараємося. Ми вже тут 6 років працюємо і стараємося, щоб все у нас було в порядку. Наступна точка – кіоск із пивом. Будь ласка, де у вас куточок споживача, покажіть. Ні, куточок. О, немає. Добре, а документи є, які у вас? У начальства. Дзвоніть начальству. Продавчиня телефонує керівництву і передає слухавку представнику департаменту екологічної політики. Договору на вивезення та утилізацію твердих побутових відходів вони не укладали. Після кількох хвилин роз'яснювальної роботи власник пивної погоджується надіслати вайбером документи на підприємницьку діяльність, аби йому дали припис. Документ зобов'язує в дводенний термін укласти відповідну угоду. У випадку відсутності такого договору спеціалістами департаменту відповідно складається протокол про порушення статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу на сьогоднішній день складає від 850 до 1700 гривень. Загалом цього дня перевірили всі наявні точки продажу на вулиці Агнії Барто. Їх близько 20. З початку року співробітники департаменту склали 100 протоколів про порушення у Дніпрі, 70 з яких пов'язані саме з відсутністю договорів на вивіз і утилізацію побутового сміття. Чиновники вкотре нагадують про необхідність такої угоди. Вона діє рік з моменту укладання з подальшою автоматичною пролонгацією, після чого за торговельною точкою закріплюють сміттєвий бак одного з будинків, куди ті безперешкодно можуть викидати сміття. Сплата, запевняють у департаменті, себе виправдовує і розраховується для кожного підприємця окремо. Кількість працюючих, площа торгівельної точки і, відповідно, розраховується об'єм утворених побутових відходів. І, відповідно, розраховується плата. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.